Для мене дуже це велике навантаження, тому я лишаюся в громадській раді, але з пуста голови я прошу вас не звільнити. Але буду допомагати. Я ж лишаюся. Якщо б я вирішила зовсім піти і не допомагати, то я б пішла зовсім. А так я лишаюся в лавах громадської ради, але із поста голови я ухожу. Тому, до речі, друге питання щодо обрання голови. Прошу підтримати мою заяву і звільнити мене з поста голови. Я не знаю, треба голосувати по цьому питанню, не треба. Це добровільне складання повноважень, тому навіть якщо ви будете заперечувати, все одно я примусово не буду виконувати ці обов'язки. Тому я не задержуємося, услышали, йдемо далі. Друге питання, обрання.